Фармадол – таблетки від головного болю. Сніданок з 1 плюс 1, канал 1 плюс 1 Україна, ТЕТ, Ютуб Сніданку. До речі, про ТЕТ ми сьогодні поговоримо. На ТЕТі велике оновлення, там новий слоган «Закохані в життя», там новий саундтрек. Сьогодні так, у нас буде і нова прем'єра. Стилістика. Ну, там, коротше, багато прем'єр. Але зараз продовжимо тему, яку почали вчора, яка, на жаль, лейтмотивна наша тема. Це знищення, фактично, облич міста. І вчора ми говорили про ту садибу, пам'ятаєш, 200 так, років тому. Так, на Подолі в садибу. Ну, колеги говорили, та, 200 років тому побудували, і вона така дуже знакова була для Подолу, довели до Цугундіра, як кажуть, і знесли. Ну, от, власне, чому ми продовжуємо цю тему? Тому що несподівано для всіх на руйнування цієї садиби, яка відбулась миттєво, і поліція тоді в той момент взагалі нічого не зробила, не призупинила демонтажні роботи, відреагував київський міський голова Віталій Кличко, ну, а також власник цього об'єкта. Ну, от усі деталі і продовження цієї історії знає наша Анна Мартищук, вона чергує їй слово. Тому, Анечка, розкажи нам. Драма якась буде, очевидно. Ань, давай. Так, колеги, справді, драма тут є, і детально зараз якраз розповім, перебуває зараз на місці демонтованої садиби. Нагадаю, що це була унікальна для Подолу садиба, дерев'яна, якій 200 років. Вона не була з якоїсь такої пишної ліпнини чи з колонами, але цінність вона все-таки мала, адже була чи не єдиною будівлею, яка представляла те, яким був насправді Поділ наприкінці 19 століття. І скажу, що вже наші колеги, журналісти Сніданку, розповідали, що от мають зносити, зносять в руках приватного власника. Чому так стається, чому не можуть цьому завадити. І ось вже зараз такого публічного розголосу набула ця історія. Люди публічно хочуть дізнатися, хто ж надавав цей дозвіл, хто винен у цьому, чи справді це законно, можливо, і законно. Тому зараз по цих заявах ми будемо намагатись зрозуміти. Я коротко нагадаю перебіг подій, що 10 серпня о 5 ранку, буквально одразу, коли закінчилась комендантська година, будівельною технікою розпочали зносити цю будівлю. Люди викликали поліцію, ті, які побачили і засумнівалися в законності таких дій. Навіть приїхала техніка комунального Київблагоустрою і почала демонтаж зі свого боку цих таких будівельних укріплень, щоб завадити роботі приватного власника. Але, як ми бачимо, сліду давньої будівлі немає, і вже якби треба з'ясовувати, хто ж насправді винен. Навіть через демонтаж цієї будівлі поліція Києва порушила кримінальну справу, кваліфікувала дії забудовника як самоуправство. Ну і чому ж, в принципі, історичну будівлю важливу так для Подолу можуть зносити? І, в принципі, такі речі є у багатьох містах, чому так стається? Наприклад, цього будинку ключовим є те, що так, цей будинок мав історичну цінність, культурну цінність, але не мав такого охоронного статусу, як ми знаємо, що є пам'ятки архітектури з такими відповідними табличками, вони є в реєстрах і хоча б захищаються законом, але ось такі будівлі, згідно закону, захистити важко, дуже такі послаблення є. Ось, і що ж кажуть у самій Київській міській раді? Сам мер столиці Віталій Кличко заявив, що жодного дозволу на демонтаж цієї будівлі, на якісь роботи не надавали, але буквально одразу з'явилась заява представників комісії Київської міської ради, це не чиновники, які все ж таки допущені як громадськість і контролюють певні процеси, заявили, що все ж таки департамент містобудування та архітектури надав дозвіл. Ось маємо такі протиріччя. Ну і, звісно, згідно закону має погодити демонтаж або будь-які роботи над культурною спадщиною, над історичним Подолом. Це має погодити Міністерство культури. Від них теж є заява, виявляється, вони дозвіл на роботи надавали, адже, як сказали Мінкульті, у них не було жодного пояснення, жодного правового документу, який б казав про те, що ця будівля була у якомусь статусі, і законних підстав відмовити в якихось роботах приватному власнику у них попросту не було. І посилається на те, що такі реєстри історичної і культурної спадщини, відтак і пам'яток архітектури, це має все вести Київська міська рада. Ось маємо такі коливання, перекидання зі сторони на сторону, але коментарі ось такі маємо. І навіть прокоментував цю ситуацію сам власник цієї забудови, в нього є свої аргументи, тому давайте почуємо. Я саме та людина, яка знищила історичну будівлю на Подолі. По-перше, там не було ніякого повного знесення, там відбувся частковий демонтаж будівлі, всі фундаменти і навіть одна стіна залишилися.
Звіт про науково-технічну, науково-технічне дослідження, виконаний Державним науково-дослідним інститутом будівельного виробництва, де зазначено, що в конструкціях будівлі наявні пошкодження, через які не може бути забезпечена надійна та безпечна подальша експлуатація. Термін ефективної експлуатації дерев'яних конструкцій споруди вже давно вичерпаний. Клубний дім передбачає собою невелику малоповерхову будівлю, в якій знаходиться дуже мала обмежена кількість квартир. Власне, це відповідає і вигляду сучасного подолу, і його концепції. Ну, ось ми почули позицію власника цієї забудови, юриста, і він каже, що ж буде на місці подолу. Він, принаймні, обіцяє публічно, що тут не буде якогось високого будинку, все буде відповідати концепції подолу. Але, як ми теж почули, що будівля була аварійною і експлуатувати її не було можливо, принаймні, такий висновок комісії. Теж є свої аргументи, бо насправді ми бачимо дуже багато будівель в своїх містах, які є, можливо, мають культурну спадщину, але занедбані і просто застелені якимись там парканами, зарослі бур'яном, і, можливо, краще надавати їх приватні руки, але чи демонтувати, чи реставрувати, це вже питання дійсно мають казати фахівці. Ну і бачимо, що будинку немає, є висновки поліції, розслідування таке, і заяви певних відомств, які за це відповідають. Ну, а чому так стається, що неможливо захистити культурну спадщину, ми детальніше розпитаємо у Дмитра Перова. Він юрист громадської організації «Мапа реновації». Саме він займається близько 7 років захистом столичних таких будівель. Доброго ранку. Доброго ранку. Ось почули ми так аргументи і заяви міських чиновників, і Міністерства культури. Чи можна все ж таки на прикладі цього хоча б будинку його було захистити, якщо він мав історичну цінність, але не мав ось цього такого охоронного статусу? Безумовно, захистити можна було і потрібно було захищати такі будинки, оскільки таких будинків, ну, можна перелічити на пальцях однієї руки. Це дерев'яний будинок, він дійсно унікальний, один з найстаріших збережених дерев'яних будинків на Подолі. Він належить до фонової історичної забудови. У нас, згідно чинного історико-архітектурного опорного плану, фонова історична забудова, вона захищається законом. Як міг, наприклад, Міністерство культури та інформаційної політики видати дозвіл на реконструкцію, на фактично демонтаж, руйнування такої будівлі, лишається незрозумілим. Якщо ми відкриємо історико-архітектурний опорний план, який підписаний міністром Ткаченком 3 червня 2021 року, ми чітко побачимо, що ця будівля, вона зафарбована зеленим кольором, тобто це кольор цінної історичної забудови. Тобто ми бачимо, що все ж таки законні підстави відмовити, ймовірно, все ж таки були у міністерства. Ось, але те, що я згадала, що дійсно є багато занедбаних будинків, можливо, вони в аварійному стані, і, можливо, є доцільність власникам от там чи частково демонтувати, чи реконструювати і змінювати вигляд, щоб вони не були занедбані. Як отут ця золота середина має бути? З цього питання є відповідна правова позиція Верховного суду від 23 січня 2023 року, свіженька така, з приводу того, що аварійність, непридатність до експлуатації історичних будівель, пам'яток не є підставою для їх руйнування, а є достатньою і необхідною умовою для проведення ремонту або реставраційних робіт. Спасибі вам за вичерпну відповідь. Отже, ми почули, як все ж таки закон каже, на чиєму він боці. Ну, я коротко нагадаю, що Кличко також заявив, що після цього випадку він буде ініціювати такі законні підстави, щоб будівлі всі, які в столиці старші 100 років, так, не зносились, незалежно від того, який статус вони мають, ось цей охоронний. Так. І додам, що в Києві налічується близько 3 тисяч історичних об'єктів, але тільки 1000 із них мають ось цей статус, який захищається більше законом. Ось така ситуація, детально розібралися, ну і будемо стежити за тим, все ж таки, що, які будуть висновки поліції. Ну, прекрасно, Ань, ще рік-два, знаєш, нічого не залишиться, і можна все вносити в реєстри, всі, знаєш, да, всі столітні і робити, будинки. І робити гучні заяви. Мені, насправді, дуже, я вражений досі під враженням от того коментаря власника. Я, по-перше, ніколи не чув, щоб власник зруйнованої будівлі щось коментував колись комусь.
От, тут він каже, так, я власник того зерновного будинку. І щоб трошечки цей градус напруги знизити, є шанс насправді, що, можливо, це буде історія перебудови, як часто буває в Європі. Наприклад, в Празі я, навіть коли жив у Празі, я жив в такому будинку, можливо, це буде теж той будинків. І у Пенополі є такий, коли фасад залишається старим, а все начиння нове. Це дуже дорого. Але от такий можливий варіант буде, можливо, подивимось, і це буде у Києві, і у інших містах. От така показова історія. Спасибі, Аня Мартищук. Ми після короткої паузи йдемо на інсульт, який помолодшили. Добійся помолодшили. Будемо говорити про серцево-судинні захворювання, як себе вберегти. За мить.